Вітаю вас, це новини на СТС. З вами я, Оксана Щербак. На календарі середа, 30 жовтня. І все найцікавіше з життя Сум та області у цьому випуску. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин мовою жестів. Далі коротко про таке. Без опалення у Сумах 1% будинків. Ну, бувають і пориви в мережах, але вони вирішуються. Сумигаз не зміг підвищити тариф на розподіл блакитного палива. Ні Сумигаз, ні на сайті НКРКП ми не знайшли конкретного обґрунтування щодо даних витрат. В Україні ввели штрафи за перевезення дітей без автокрісла. Вважаю, що автокрісло необхідне для безпеки. У Сумах розпочався опалювальний сезон, і вже майже в усіх домівках сумчан тепло. Скільки будинків наразі без тепла, та коли опалення вімкнуть в усьому житловому фонді міста, дивіться у сюжеті. З п'ятниці, 25 жовтня, у домівках сумчан почали вмикати опалення. Минув майже тиждень, і у 99% помешкань з'явилося тепло. Проте є й такі, де ще залишаються холодні батареї. Мешканцям цих будинків доводиться вмикати обігрівачі та вкриватися ковдрами, аби зігрітися. У нас маленькі дітки. Это во-первых. Во-вторых, у меня как мама лежит парализованная, папа ходит на палочке, муж после инсульта и не хотят включать отопление. Опалення вимкнули, але ще недостатньо тепло. Ну, поки що чекаємо, поки включать більше, бо прохолодно досить ще в квартирі. Уже два дні, як включили, це Новомістянська. Хорошо, как раз, ні жарко, ні холодно. Клас. Вімкнули опалення вже тижнів зо два, тепло, гарно. Дім старий, хрущовка, 19, можливо, 20 градусів. Все добре. У Сумській міській раді нам повідомили, що наразі у місті залишається лише 47 будинків з 1150, де немає опалення. У них холодні батареї через пориви, які наразі ліквідують. Де планові роботи, десь гідропорив, гідроудар був або порив тепломережі. І є питання такі, які ведуться будинки житлові по капітальним ремонтам і заміна батарей. Ну, бувають і пориви в мережах, але вони вирішуються. Заступник міського голови Сум зазначив, що наразі усі навчальні та медичні заклади міста з теплом. Також паралельно вирішують питання щодо подачі гарячої води. Де запуск гідравлічного режиму теплопостачання, і ЖИКи будуть налагоджувати регулювання гідравлічного режиму гарячого водопостачання. У Сумській міській раді пообіцяли, що в усіх будинках сумчан тепло з'явиться протягом тижня. Однак, якщо у вас все ж таки немає опалення, ви можете звернутися до департаменту інфраструктури міста, до вашого ЖЕКу або на службу 1580. Маргарита Сахно та Євген Подстрижень, новини СТС. Підвищення тарифу, якого так домагався монополіст АТ «Сумигаз», відміняється. Товариство прагнуло підняти вартість розподілу блакитного палива на 87%. У чому причина відмови у підвищенні тарифу за розподіл, дивіться у наступному сюжеті. З початку листопада українці будуть отримувати від газовиків по два рахунки. Перший, як і раніше, за спожитий у попередньому місяці газ. Ще один – плата облгазу за його розподіл. Наразі з кожного спожитого нами кубу газу «Сумигаз» отримує 54 копійки. А з нового року товариство планувало підвищити ціну на 87%. У це втрутилися сумські укропівці. Вони подали зауваження та заперечення проти такого здорожчання до НКРЯКП. Немає ніяких аргументів, немає ніяких даних для того, щоб такий тариф підвищувати. Не тільки на 87%, а навіть на 5%. І ми подали зразу свої письмові заперечення в НКРЕКП. Ми повинні розуміти, що це не з бюджету платяться ці кошти «Сумигаз». Це будуть платитися кошти з кишені кожного мешканця Сум чи Сумської області. 25 жовтня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, не затвердила «Сумигазу» підвищення тарифу. Відтак, поки що на Сумщині вартість розподілу газу триматиметься на рівні 54 копійки за один куб газу. Це означає, що поки що кожна родина, яка проживає в місті та в області, не буде платити лишні гроші монополісту «Сумигаз». Для нас це дуже важливо.
Обов'язковою умовою підвищення тарифу є громадське обговорення, запевняють партійці. Монополіст на сьогодні внаслідок непідвищення тарифу, він втрачає 1 мільйон гривень в день. А відповідно мешканці Сум та області цей 1 мільйон їм не платять. Тому монополіст буде намагатися все ж таки протягнути підвищення цього тарифу. Не погодили підвищення тарифу за розподіл газу і у Сумській облдержадміністрації. За словами директора обласного департаменту ЖКГ, до складу тарифу Суми газу входять витрати, які не мають чіткого обґрунтування. Саме це інші витрати, які були закладені в тариф в розмірі 40 мільйонів. Тобто ні Сумигаз, ні на сайті НКРКП ми не знайшли конкретного обґрунтування щодо даних витрат. На наші вимоги щодо надання відповідних обґрунтувань таких даних не було предоставлено. Однією з підстав для збільшення тарифу газовики називають низьку заробітну плату працівників. Відповідно до діючого тарифу, фонд заробітної плати «Сумигаз» складає понад 140 мільйонів гривень на рік. Таким чином, на підприємстві середня щомісячна зарплата повинна складати близько 10 тисяч гривень. Проте, за інформацією укропівців, більшість працівників отримує мінімалку. Не може бути 5% керівного складу компанії отримувати 30% фонду оплати праці. Якщо зробити фонд оплати праці справедливим, то буде достатньо грошей. Можна, на мою думку, підвищити і в 2 рази заробітну плату для інженерного і технічного персоналу. Відстоювати рівень заробітної плати мають і профспілкові організації підприємства. Профсоюзна організація, яка не може бути на Сумигазі кишеньковою за якісь там пряники виконувати якусь роботу, а повинна закласти ці норми по достойній заробітній платі в колективний договір і відстоювати права простих робітників Сумигазу. Партійці обіцяють і надалі контролювати ціноутворення у комунальній сфері та звертати увагу на розподіл фонду заробітної плати на Сумигазі. Ірина Коплик, Юрій Іщенко, Євген Подстрижень. Новини СТС. Батьки, готуйтеся. Якщо перевозите дитину в авто без спеціального крісла, отримаєте штраф. Чому важливо мати у своєму транспорті автокрісло для малечі та яку суму доведеться сплатити через його відсутність, дивіться далі у сюжеті. Воно гарантує безпеку дитини під час поїздки в автомобілі та рятує життя на випадок аварії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, правильно встановлене автокрісло зменшує ймовірність смерті при ДТП до 70%. Ірина має 2-річного сина та часто їздить на авто, тож крісло для дитини – невід'ємна річ у машині. У нас було перше автокрісло для тільки рождених, новорождена Люлечка, а зараз друге, яке з вкладишем було. От ми вже типу, виросли, вже вкладиш зняли, тому вважаю, що автокресло необхідне для безпеки. Цього року за участю дітей у Сумах сталося 28 аварій. І саме через відсутність автокрісел маленькі пасажири отримали травми, розповідають у поліції. В 8 автопригодах це були ДТП, де були травмовані пасажири. 9 дітей отримали тілесні ушкодження. Як свідчить практика з місця дорожньо-транспортної пригоди, в даних транспортних засобах не було якихось дитячих крісел, які б могли утримувати дитину, тому що діти отримали різного віку, тілесні ушкодження і також різного ступеня. Аби привчити батьків слідкувати за безпекою своїх дітей та мінімізувати травми внаслідок ДТП, у Верховній Раді ухвалили законопроект, який передбачає штрафи за перевезення дітей без автокрісла. Відтак, за порушення правил доведеться сплатити 510 гривень. У разі повторного порушення протягом року – 850. Крім цього, відповідно до правил, не можна перевозити дітей до 12 років або тих, у кого зріст менше 145 см, без пасків безпеки. Дітям до 16 років заборонено їздити у кузові вантажного автомобіля. Ірина Твердиченко, Євген Пострижень. Новини СТС. Зв'язки ключів, набір інструментів, банківські картки, чеки з ломбарду та згорток з амфетаміном. Такий набір патрульні вилучили у сумчанина, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Пояснити походження речей забудькуватий сумчанин не зміг. Під час спілкування він помітно нервував. Перевіривши дану особу за наявними базами, було встановлено, що він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, а саме за крадіжки та наркозлочини.
І до новин спорту. Баскетболісти сумського клубу «Сумдиву» поступились у Кубку України. На стадії 1/16 фіналу студенти за згодою сторін провели обидва домашні матчі у гостях проти команди «Дніпро-2». У першій грі, вигравши перші два періоди, сумчани поступились у двох наступних та у підсумку зазнали поразки з загальним рахунком 70-73. На кращою вийшла й друга гра сумської команди. Знову перемігши у першому періоді з рахунком 23-19, номінальні господарі програли у трьох наступних. Загальний рахунок другої зустрічі 64-91 не на користь сумчан. Кращими у складі сумських студентів були Ігор Юркевичус, який набрав 16 очок, Ігор Стародуб – 15 очок, 5 підборів та 7 передач, Владислав Часак – 13 очок та Микита Мись з доробком у 12 очок. На цьому головний випуск новин добігає кінця. Редакція соціального телебачення Сумщини продовжує свою роботу. Збережіть наші номери і телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію. Гарного настрою бажаю усім нашим глядачам. Залишайтеся з нами, знатимете більше.